Приватні навчальні заклади зараз стають флагманами всіх прогресивних змін, які відбуваються в освіті. І ми маємо для цього всі можливості. По-перше, ми маємо потужну навчально-матеріальну базу, ми маємо найкраще інтерактивне лабораторне обладнання, ми маємо змогу запросити до команди найкращих фахівців галузі, щоб зробити навчальний процес максимально якісним. Розробляючи концепцію нашої гімназії, ми запросили до команди спеціалістів і фахівців найкращих шкіл Великої Британії. Європейська освіта в Україні вже реальність. Яке завдання ми ставили перед собою, відкриваючи гімназію А+? Поєднати зарубіжний досвід з найкращими надбаннями української школи. І нам це вдалося. Гімназія А+ – це школа для мотивованих та творчих учнів. Чому наших дітей ставити мету? Це дуже важливо для їхнього постійного навчання. Наші вчителі – це не просто найкращі професіонали в своїй справі, а це люди з великим набором людських цінностей. Ми пропонуємо дітям авторські програми, які направлені на розвиток критичного мислення наших учнів, на застосування їхніх здобутих знань в практичній діяльності, на роботу в команді, а також на вирішення проблем, які вони ставлять перед собою. Цього року ми відкрили ще величезний проєкт під назвою «Media Lab», де діти дотичні до сучасних інформаційних технологій і з задоволенням вивчають, як працювати з новинами, з інформацією, як вести блоги, оскільки світ інформації сьогодні дуже цікавий для наших підлітків. Наших учнів супроводжує тютер. Разом з тютором наш учень формує свою навчальну мету, особисту ціль на майбутнє життя, вчиться долати перші неуспіхи, перешкоди, а також радо ділиться своїми успіхами та особистими досягненнями в навчанні. Головним девізом наших вчителів та учнів є девіз «Навчайся, створюй, співпрацюй». Ласкаво просимо в гімназію А+. Я не уявляю своє життя без танців. У гімназії мені подобається більше всього веб-дизайн, історія України, всесвітня історія і біологія. Пліснєва має інтелект. Це факт з біології. Один вчений. Він провів експеримент, побудував лабіринт і засунув у цей лабіринт Плісняву. І на кінці лабіринту він поклав маленький шматочок цукру. І Пліснява знайшла самий простий шлях до цукру і переселилася на нього. Я мрію стати психологом. Я хочу бути не тільки танцівником, але ще допомагати людям своїми порадами. Я мрію стати дуже популярним у Україні, чи навіть у всьому світі. Я відчуваю, що я можу досягнути успіху з гімназією, тому що тут мене підтримують. І крім того, що я тут вчуся, ще у мене ще я тут роблю свою улюблену справу, я співаю. Мене звуть Ліза. Мене звати Софія. Ми сестри, ми там граємо на барабанах. Вона грає 30 хвилин, а я не можу навіть 5 пограти. Я, мабуть, хочу стати психотерапевтом. А я? Теж хочу бути доктором, але я хочу бути хірургом. На уроці я іноді, не знаю, просто сиджу і набиваю ритм ногами. А я у ліфчиком так беру у зірки і починаю штукати по партії.